На мітинг реквієм з нагоди вшанування героїв Небесної Сотні в Вишневому біля монументу, що у сквері Небесної Варти, зібралися шановані гості. Голова Києво-Святошинської райдержадміністрації Мирослава Смірнова, голова Києво-Святошинської районної ради Вадим Гадульянов, його заступник Олександр Однороманенко, заступник міського голови Вишневого Георгій Майсурадзе, священнослужителі, родичі загиблих героїв, депутати Вишневої міської ради, поетеса Тетяна Домашенко, фольклорний ансамбль «Вишнівчанка» та громадськість міста. За традицією, пам'ятний захід розпочався панахидою, яку відслужили священнослужителі храму Юрія Переможця. Пам'яті героїв присвятив свій виступ ансамбль «Вишнівчанка». З молитвою за волю на устах у вічність з Майдану відлетіла. Ці сторінки історії ведучий заходу назвав вічно ниючою кривавою раною. 4 роки тому історія України назавжди змінила свій хід. 4 роки тому відбулися події, за якими в очікуваннями спостерігав увесь світ. 4 роки тому на Майдані перед загрозою смерті справжні герої боронили наш з вами мир. 4 роки тому більше сотні з них загинули. Їх назвали Небесною Сотнею. Втім, на сьогодні кількість загиблих вже давно подолала цифру у 10 тисяч. Адже, як виявилося, на Майдані все тільки розпочалося. І протягом цих 4 років на сході України гинули герої, котрі продовжували захищати нас з вами по сьогоднішній день. До вшанування героїв приєдналися шановані гості. Сьогодні ми згадуємо людей, які за покликом свого серця і своєї душі йшли на Майдан для того, щоб відстоювати свою позицію. Позиція, яка говорила, що я хочу, щоб наша держава була розвиненою, я хочу, щоб наш народ був єдиний, я хочу, щоб ми були тими людьми і тим народом, які несуть добро, радість і світло. Сталося те, що сталося. Але не забуваємо, що всі ці події, вони ще не закінчилися. Перемога попереду. Але нам з вами потрібно пам'ятати, що тільки разом, тільки в єдності, тільки в взаєморозумінні, тільки в правильному відношенні один до одного ми зможемо здобути цю перемогу. Я бажаю нам всім, щоб Господь дав нам мудрості, дав нам добре серце, щоб зло не заволоділо душею українського народу. Я бажаю нам, щоб війна закінчилася і мирне небо над всією країною було чистим, і ми з вами перестали лити сльози, раділи тому, що ми ростемо, раділи тому, що ми розвиваємось, раділи тому, що ми дійсно народ, який зміг піти до кращого майбутнього. Слава Україні! Вадим Гадульянов, голова Києво-Святошинської районної ради, в своєму виступі підкреслив, оскільки наші співвітчизники пожертвували найдорожчим, що в них було заради гідності, свободи, майбутнього нашої держави, заради кожного з нас, то наше завдання – щодня робити так, аби наша країна ставала такою, якою вони хотіли її бачити, і віддали свої життя. Заступник міського голови Вишневого Георгій Майсурадзе закликав присутніх жити, працювати так, щоб бути гідними наших братів і сестер, які не побоялися і кинули виклик злочинній владі, не зігнулися під кулями і віддали життя за майбутнє нашої країни. Доброго дня, шановна громада. В цей скорботний для нашої країни день давайте згадаємо наших співгромадян, наших товаришів, братів і сестер, які не побоялися, кинули виклик злочинній владі та не зігнулися під кулями і, на жаль, віддали своє життя за майбутнє нашої країни. І давайте
жити і працювати так, щоб їхня жертва не була даремною. Слава Україні! Далі до слова запросили поетесу Тетяну Домашенко, яка у вирі подій 2014 року охрестила загиблих героїв Майдану Небесною Сотнею. І вислів її відтоді став крилатим. Після завершення мітингу присутні поклали квіти до монументу Героям Небесної Сотні. Насамкінець представники районної та міської влади вшанували полеглих героїв Майдану та АТО покладанням квітів на їхні могили на Вишнівському цвинтарі.